Вікіпедія – це вільна енциклопедія, яку може редагувати кожен. Уявіть світ, в якому кожна людина на планеті має вільний доступ до всіх знань людства. Це те, що ми робимо! Це енциклопедія, що включає елементи загальних і спеціалізованих енциклопедій довідників. Це не безладне звалище інформації, це не колекція перших джерел або малозначущих фактів. Не словник, не казбуна, не казета, не видавництво, не експеримент у сфері демократії і не каталог посилань. Це не місце для викладу вашої особистої думки, особистого досвіду або особистих переконань. Тому всі учасники повинні слідувати даних досліджень і прагнути бути точними. Дотримуйся нейтральної точки зору. Прагне, щоб у статтях не переважала окрема точка зору. Іноді це вимагає представлення кількох точок зору. Що слід робити якомога точніше? Це передбачає скрізь, де це важливо. Особливо при роботі над спірними темами проставлення посилань на авторитетні джерела, які можуть бути перевірені. Вікіпедії є вільними для використання. При цьому будь-хто може вносити до них змін. Ваш текст доступний під ліцензією GDL, а також Creative Commons, і може розповсюджуватись або компонуватись відповідно до неї. Статті може редагувати будь-хто. При цьому жоден учасник не має права на одноосібний контроль тією чи іншою статтею. Відповідно, внесені вами правки можуть бути безжально відредаговані. Вікіпедії існують зведені правила поведінки. Виявляйте повагу до колег, навіть якщо з ними не згодні. Будьте вічливі, уникайте образ, погроз, агресії. Зберігайте холоднокровність, не випробовуйте правила Вікіпедії на міцність. Припускайте добрі наміри з боку інших. Пам'ятайте, що ми працюємо над мільярдами статей. Вікіпедія не має незмінних правил, за винятком поданих 5 загальних принципів. Сміливо правте, перейменовуйте, змінюйте статті. Якщо правила заважають вам поліпшувати якість Вікіпедії, сміливо ігноруйте їх. Але пам'ятайте, усе, що ви робите, збережеться для нащадків.